15-річний прилучанин Богдан Смаль на спартакіаді для людей з особливими потребами вперше. Говорить, трішки хвилюється, своєю участю хоче довести, він такий, як усі. Я дуже хочу перемогти, я трошки хвилююсь. Я сподіваюся, що в мене все вийде. На 12-ту спартакіаду спортсмени приїхали з Чернігова, Пирятина, Срібного. Прилуки представляли реабілітаційний центр «Світанок» та громадська організація молодих інвалідів «Фенікс». Учасникам стартів надій, а їх близько 100, найщиріші побажання від міської влади. Нехай сьогоднішня спартакіада стане для всіх вас стартом. Вдалому літу, гарним враженням, оздоровленню чудовому. І, звичайно ж, нехай сьогодні ви матимете прекрасну нагоду позмагатися, гарно разом відпочити, і отримати позитивний такий заряд на все літо. Спортивне свято для людей з особливими потребами організоване відділом молоді та спорту за підтримки громадського руху «Оновлення». Сьогодні такий прекрасний, чудовий день. Дозвольте вас привітати з Днем молоді, побажати вам щастя, здоров'я, терпіння. Від себе особисто, від лідера громадського руху «Оновлення» Сергія Володимировича Коровченка, який підтримує теж це свято, від Дубіля Валерія Олександровича, від цієї нашої команди, побажати вам успіхів, нових перемог, натхнення і гарно проведеного часу. Урочисте шикування, гімн «Просто неба» і відразу на старт. Програма спортивних перегонів насичена. Біг на 30-60 метрів, стрибки в довжину, змагання з дартсу. Тут скрізь дух перемоги, а головне – командний дух. Вони зустрічаються, вони спілкуються, вони розкриваються на таких спартакіадах. Дуже це потрібно. Дякуємо міській раді за те, що допомагає нам завжди у проведенні цих спартакіад. Юні спортсмени з Пирятина на спартакіаді у Прилуках вже втретє. Сьогодні привезли наймолодших представників міської організації «Мрія». Дуже раді, що нас запрошують. Тут завжди такий атмосфера дуже хороша, добра, сімейна, можна сказати. Спортивна атмосфера захопила гостей з Пирятина. Проте для дітвори головне не перемога, а участь. На першому ж місці – спілкування. Та й друзів нових знайшли, тому обіцяють. Поїдемо! У змаганнях з дартсу – пальма першості за дівчатками. Професійні китки – 100% попадання в ціль. Всім учасникам були вручені дипломи, медалі. Першу в своєму житті медаль на змаганнях отримав і Богдан Смаль. Перемога окрилила, дала надію на нові спортивні звершення.